Так, добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. 27-го я вже буду вилітати на роботу. Третій день операції, дівулі. Ну от, подивіться на мої глазки, і хочу вам сказати, що утром я встала, ще лучі вони в мене відкрилися. Обично доктор мені сказав, що другий-третій день буде отьок. Ну, хочу сказати своєму доктору, що отьока в мене не було. Глазки в мене ще більше відкрилися. Все, що мені тут інші не мішає, це пластир. Все, я б його так оцим движенням оцих красивих ноготочків так би здерла, але не можу, тому що там шви. Так, любочки мої, плюс хочу сказати, вчора ввечері, що ви думаєте? Все-таки я пила воду і я заснула. Ну, правда, в час ночі проснулася, тому що такі взриви були оце все. І не спала до 4. Ну, до чого я, дівчатки, вам веду? Ну, щоб по поводу їди. Я взагалі, знаєте, спочатку мене всало, потім я напилася води і лягла. Сьогодні встала, мені так на животіку. Так, ну, красуні мої, ну, це в мене зараз блистить, щоб ви не казали. Дивіться, вчора, сьогодні зробила, як Валька сьогодні мені каже. Ти спочатку масти личко сивороткою, а потім кремами. Значить, оця сиворотка, що зараз у неї в акції. Оця сиворотка, де біленька, бачите, оця прозрачна бутилочка. Зараз у Валюшки в акції. Дівчатки, ну, от ці от крема, де я сказала, Демакс, Делюкс, я ще читати треба вміти. Вони обалденно класні. Дивіться, я от зараз мила просто личко водою. Намастилася оцим сиропом, потім помастилася кремом, дівчатки. От, як би я лице вам не крутила, як би я не могла, блиск дає шикарний. Крем той, що я взяла для тіла, дівчатки, він просто обалденний, чесно вам скажу. Тим більше на оцю сиворотку, зараз у Валюшки акція, дівулі. Це на літо обов'язково. Сиворотка, зверху крем і наше личко. Ну, я, ну, діло в тому, що я просто люблю, щоб воно блистіло. А кожа в мене як сіяє. Я намастила з тим Валюшкиним. Одним словом, просто шик-блиск. Дівулі, значить, утро я вам все сказала. Добрий ранок, любі мої друзі. Добрий ранок ще раз. 6:43, погода, Боже, прекрасна. Сонечко світе. Ну, я хочу сказати, дівулечко, одівайтеся. Це сонечко з зубами, як моя колись бабуся казала. Віте, такі тучки йдуть. Сонечко віце, а тучки віте. Ну, ваша світулечка вже розумна. Спортивний костюм, жилеточку, понімаєте, оділа. Дівчатки, да, сьогодні, звісно, з часу ночі, не тільки я. Воно так сьогодні бумкало, що це був страх і ужас, чесно. Отак от вже з часу ночі, до 3 взагалі очі не закривались, а потім уже перебіжками. Ну, любі мої, несмотря на те, що ви сьогодні всі не виспались, ви знаєте, ми встаємо, сідаємо на красиву попу, піднімаємо дві красиві ножки, праву ножку вперед, ліву назад, все буде добре, по-другому ніяк, любі мої. Ви знаєте, що наші мислі матеріальні. От, все хорошо, по-другому не буде ніяк. Говорила, говорю і буду говорити. Ось і ваша світуля, дивіться. Ви не думайте, що я весела завжди. У мене в душі буває такий камінь, але я ніколи його не показую. Я стараюся бути завжди, знаєте, на позитиві. Значить так, ви мене спросите кросовочки. Начинаю. Кросовки фірма Віолетта, які хоч цвітає, я обожнюю зелені. Жилеточка Ланкотті, костюмчик Олександра. Дівулечки, ну ви знаєте, що світулечка у вас така дівчинка спортивна. І нічого не мішає глазкам крутити бедрами. А так як бедрами мені крутити треба тепер 24/7, дівчинки, то ми будемо крутити. Любі мої, зараз проснулися, робите любимому кофійочок. Ну ви поняли, да? Підійшли так, чайничок набрали. Ну там кола пуцяєте, йому на столик накриваєте, знаєте. Ну бедра у нас працюють. Любі мої друзі, хорошого дня, позитивного дня. Настроєння дуже буде, ось зараз це сонечко. А сонечко світи нам улибається, говорить, добрий день, хорошого дня, позитивного настрою. Права ножка вперед, ліва назад, все буде добре. По-другому ніяк, любі наші, наші мислі матеріалі, я вже вам казала, треба жити сьогодні щастя секунди, чесно. Ми відкрили свої глазки, говоримо, Господи, слава Богу, сонечко світи, ми йдемо на роботу, ми живемо, любі мої, мира, добра і позитива. А ваша світулечка, третій день після операції, движення бедрами, йде на роботу. Боже, любочки, ви чуєте, як пташечки шебечуть? Вони вам говорять, любі, добрий день, хорошого дня, позитивного настрою. Дівчатки, сьогодні в мене третій день після операції. А ну давайте дивіться, у мене глазки, вони взагалі, ви знаєте, от мені кажеться, появляється більше розкосість. Все, що мені мішає, це оцей пластир, який хоч здерти вже. Так, значить, дивіться, Валюшка мені губки скачала, ви зараз на цю ну, порнографію хотіла сказати, не дивіться. Значить, ці губки будуть через неділю, буде бантик. Ну, вона скачала, тому що вона каже, бантика вже нема де робити. Я кажу, хорошо, я согласна. Виходить, губки трошки скачали, це більше скачала, це менше. Ну, це так треба було. Да, ви не думаєте, що світулька так буде ходити? Буквально 3-4 дня і губки будуть бантиком, світулечка бантиком, все буде добре. Якраз шви сніму, губки бантиком зроблю, богиня. Так що, дівчатки, а ну скажіть мені, от
правду тільки. От все одно результат у мене є. От дивіться, у мене глазки були такі якісь круглі, запавші, маленькі, а зараз більше розкосу сіде. Ну, звісно, розкосу сіде, синяк більше йде.